205-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка відзначили у Коломиї. Біля пам'ятника Кобзареві зібралися представники духовенства, влади, товариства просвіти та коломийська громада. Спочатку відслужили панахиду, а вже потім урочистості продовжили у міському палаці культури «Народний дім». Живеш, Тарасе, поміж нас, що вести ми вшановуємо пам'ять Тараса Шевченка. Уже більше століття березневі дні ми називаємо шевченківськими і вклоняємося Кобзареві у думках, прочитанні його творів, концертах та академіях, присвячені йому поезії, картин, вистав. Звідки він знав, що так буде? Підняв Дніпро чорні хвилі, явір похилився. На чернечі, на могилі Тарас зажурився. Україно, Україно, мамо моя рідна, пограбована ти нене, тому й така бідна. Неповних 50 років він прожив на землі, з яких понад 20 в кріпацтві, понад 10 в засланні, решту років практично під пристальним наглядом жандармів. Але нічого не зламало цього великого духу, цієї великої людини, якою пишається кожен українець. Немає такого міста, районного центру, обласного, де б не було своєрідного місця поклоніння великому Кобзареві. Він до сьогодні є актуальний, а отже можемо зробити висновки, що не так багато і змінилося в нашій свідомості. Пророки – це ті, які мали пробудити свідомість людей, щоб вони могли сприймати нове життя, щоб ставали іншими. Традиційно кожного року розпочинаємо тут, в середмісті, біля найдорожчого пам'ятника в нашому краї Тараса Шевченка свої урочистості. Мусимо прийнятися великою відповідальністю за долю українського народу і пошановувати велич генія, велич людини, яка все життя боролася за кращу долю українського народу. Надзвичайно. Поет,
прозаїк, драматург, людина високого естетичного чуття і передових поглядів, що змінила багатьох українців лише силою свого слова, не лише в 19 столітті, а й в 20-му, і змінює досі. Та матір доброю мою ще молодую в могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були, та й голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині. Аж ось і сам високий, сердитий виступає. Обок його ця лиця небога, мов попелік засушений, тонка довгонога. Та ще на лихо сердешне, хита головою. Так оце то та богиня, лисенько з тобою. А я дурний, не бачив, що тебе ця цей разом, та й повірив тупорили твоїм віршимазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і ми тим вірим. Кобзаря вшанували і в Коломийській центральній районній бібліотеці. Відділ культури райдержадміністрації запросив гостей на творчий захід. Тут дивилися фільм про Шевченка, читали його вірші та співали пісні на слова генія українського народу. Великий наш пророче, прабатько наш, вже скільки поколінь впиваємося духом твоїм, отче, бо він живе, не перейшов у плін. Не плем'я ми і не безлика раса, великий, Богом обраний народ. Разом з тобою, батьку наш, Тарасе, встаєм з колін і прагнемо висот. Тепер є багато віршів, які сучасники присвячують Тарасові Шевченку. Сам великий Кобзар ще багато років тому писав про те, що актуальне й досі. Мабуть, у цьому його й феномен. Тому геніального поета, письменника, художника вшановують у різних куточках України, особливо в день його народження. Відзначається 205-та річниця з дня народження великого Кобзаря, генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Відділ культури не стоїть осторонь, і ці заходи розпочинаються з вшанування у центральній районній бібліотеці. Хочу зауважити, що в районі широко відзначається це свято. В нас на Коломийщині є 17 пам'ятників великому Кобзареві, з них два пам'ятники у місті Коломия. Якщо говорити про вшанування Тараса Григоровича Шевченка, то немає жодної сім'ї, де б не був рушник і під рушником портрет нашого генія. Немає сім'ї, яка б не мала Кобзаря. І коли ми живемо, ми постійно звертаємося до його творів, як до Біблії. Адже шлях до Тараса проходить кожна людина. І завжди ми повертаємося до його мудрих настанов. Традиційно свято до дня народження Тараса Шевченка готують аматори закладів культури Коломийського району.
Цьогоріч його організував Центр культурно-освітньої творчості. Участь у заході взяли таланти з Угорників, переможці районного конкурсу, присвяченого творчості великого Кобзаря. Це молоді читці, дипломанти обласного конкурсу і два колективи – оркестр народних інструментів «Гуцулія» та ансамбль «Супілкарів». Також у бібліотеці показали фільм про Тараса Шевченка. Святковий концерт з нагоди 205-ї річниці від дня народження Кобзаря відбувся і у Матеєвецькій ОТГ. Традиційно у Будинку культури свою творчість дарували вихованці шкіл з усіх куточків громади та колективи ОТГ. Іду з дитинства до Тараса. Сьогодні в нашій громаді визначна подія, адже напередодні у наших школах пройшло святкування. Ми вшановували 205-ту річницю з дня народження генія українського народу, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми зібралися в нашому будинку культури, щоб вшанувати також нашого Кобзаря, ті поезії, ті вірші, які в свій час написав Тарас Григорович Шевченко, вони є актуальними на сьогоднішній день. Вони нас мобілізують, особливо в нинішній день, коли на сході йде війна. Феномен великого Кобзаря – літературно-мистецьке дійство відбулося у Космачі. У місцевій мистецькій садибі Бутинар зібралися юні музиканти, художники, читці та їхні педагоги. Зокрема, твори Шевченка виконували учні природничо-математичного ліцею, вихованці Коломийської дитячої музичної школи номер 2 та Народного театру поезії «Орфей». Слова Шевченка бажані до кожної людини. В будь-якій ситуації ви можете прочитати і знайти те, що потрібно вашій душі, вашому серцю. Чи то літа ті летячи розбили душу, чи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою. Одні ми з колегою і нашим студентом представляємо Коломийський педагогічний коледж і нашу маленьку скромну виставку сучасного малюнка у баченні наших студентів. Виставка – це переважно графічні роботи, ілюстрації до творів відомого Тараса Григоровича Шевченка. У кожній ілюстрації наш студент передав частиночку минулого часу, часу, в який жив Тарас Григорович Шевченко. Десь далеко грім зарокотав, буде буря, буйний вітер свище. Гне дерева, строїть струни трав, це він, віщий, далі пісню творить. І наші зустрічі, це, напевно, це є те, чим ми подаємо приклад нашим діточкам. Можливо, не так, як би мало бути, але ми вчимося. Так що, дай Боже, щоб ми якомога більше збиралися. Воїни записали вірш в окопах про Шевченка. Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України, яка дислокується у Коломиї, з нагоди 205-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка прочитали на передовій вірш про уявну розмову із Кобзарем. Відео, яке було знято безпосередньо на лінії зіткнення, пропонуємо дивитись далі. Снилося? Щось задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знову прийшов Кобзар. Здвинув шолома трохи, пил обтрусив з броні, вийняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи?
крізь вночі важким. Битися, бачу, треба, бо розумію з ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу? Все як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться до гори. Кожен собі потрохи тягне на свій город. Долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибирає битву, інші йдуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним і рже. Дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досі шукають зло. Мов півтора століття начебто не було. Вибач, Тарасе, поки троще не все як лід. Вчили, не зрозуміли, люди твій заповіт. Та згартували трохи, покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спини. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось береже цю землю, хтось ній посіє хліб, хтось нагодує слабших, ким вони не були б. Вийди з диму сонце, зійди вночі зоря. В кожній хвилині буде дещо від Кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягніть з юрби. Іти до гори не важко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед. І закрутивши вуса, взявся за кулемець.